силовики йдуть на штурм будівлі міської ради. Туди за легендою навчань пробралися диверсанти та взяли заручників. Одна група проривається через двері. Інша спускається з даху будинку. Спецпризначенці беруть під контроль усе приміщення мерії. Унізловмисники захопили в заручники працівників установи, тож діють вкрай обережно. Силовики обстежують кожен закуток, а коли знаходять злочинців, кладуть їх до лілиць. Руки за голову. І вже за кілька хвилин без шуму виводять затриманих. Затриманих шестеро, вони хотіли захопити місцеву владу в одному з прикордонних з Білоруссю міст. За таким сценарієм навчалися співробітники СБУ та поліції. Спецоперація відбувалася в умовах максимально наближених до бойових. Прикривали снайпери та бронетехніка. Відпрацьовувалися три напрямки знешкодження диверсантів будівлі міської ради. Відпрацьовувалися заходи як по знешкодженню ліквідації на першому поверсі, так і тих, які захопили заручників безпосередньо вже на третьому поверсі. Ніхто із заручників не постраждав. Люди, які були всередині, ми не мали можливості їх евакуювати, бо ми не розуміли, скільки людей. При такій операції є загроза для заручників. Ми зарані мали план цієї будівлі, ми зарані розуміли, куди ми можемо зайти, через які вікна, які коридори, через підвали, через кришу. А це вже відпрацьовують дії, якщо противник на бронетехніці спробує прорватися через наш блокпост. Та тут на них чекає засідка. Підбили з РПГ, влучили. Удачно. Знешкодили нашу машину. І все. Нацгвардієць Павло в ролі умовного диверсанта. Каже, їхали чотирма машинами, щоб захопити важливий стратегічний об'єкт. Та усю його колону підірвали та розстріляли. Усе було дуже швидко спрацьовано. Ми очікували це. На те, що буде їхати колона, і колона одразу була знешкоджена. А розвідка нам доповіла, і ми негайно знешкодили колону. Те, що чекатиме на диверсантів, але реальних продемонстрували нацгвардійці. Вони разом із поліцією несуть посилену варту на усіх блокпостах до міста зі стратегічним об'єктом. Сюди, запевняють, нікому з ворогів пробратися не дадуть. В колоні безпосередньо рухалося 5 машин, з них була в них ворожа одна броньова, це був БТР. Знешкодили зразу всіх, тобто нікого в полон не брали, нас всі були 200. Ми навіть не розглядаємо таку ситуацію, що вони надзвичайно близько підійдуть до нашого міста. Сили оборони області відпрацювали на півночі Рівненщини. Запевняють, безпекова ситуація у тиловому регіоні під повним контролем, а північний кордон під надійною охороною. Загроза сухопутних дій проти України з півночі, вона є низькою, і ми використовуємо цей час для більш якісної, інтенсивної підготовки всіх сил та засобів. Навченість особового складу – це дуже важливий елемент готовності оборони. Тож, таким чином ми підвищуємо наші оборонні спроможності. І хоч у місті, де тренувалися силовики, було гучно, та місцевих вибухи не налякали. Ми були попереджені про те, що це навчання, то спокійно до цього віднеслися. Добре, що тренуються, будуть підготовлені в разі чогось. Коли знаємо, що бійці потреновані, то вже трошки спокійніше. З північного кордону з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.